Це вулиця Анкудінова. І тут щодня курсує сотні автівок. Нещодавно на ній дорожники проводили капремонт. Нині їм на зміну прийшли комунальники. Вони проводять аварійно-відновлювальні роботи. Мова йде про заміну аварійної ділянки водопровідної мережі діаметром 315 мм від мосту Анкудінова до вздовж ФМК з виходом на вулицю Горького. Зараз вона на Здоровітів, якщо не помиляюся. Замовником робіт виступає відділ капітального будівництва. Водоканал знову ж таки видав лише технічні умови на заміну аварійного водопроводу по місту Горе. Це досить серйозна робота. Зважаючи на масштаби роботи, рух на цій ділянці дороги дещо ускладнений. Така послідовність робіт дещо спантеличила містян, бо практично свіжий асфальт довелося знімати. В соцмережах ужгородці обурюються такій роботі, іншим нічого більше не залишається, як жартувати. Це просто кошмар. Мені здається, що це навмисно робиться. Поки мовчимо, гроші списують, аби як. Є такі закарпатські народні прикмети. Пішли дощі, будуть класти асфальт. Поклали асфальт, будуть закопувати труби. Це точно. Всюди, де новий асфальт, чекайте розкопок. Тож і постає питання про раціональне використання коштів платників податків. Директор департаменту містобудування Володимир Бабидорич запевняє, так діяти змусили обставини. Виконавцям було запропоновано знайти спосіб, щоб не трогати верхню частину покриття, тобто асфальтобетону, а зробити різного роду проколи, як це робляться в інших містах. Але, на превеликий жаль, це стосується, коли прокладаються кабеля і прокладається газопровід. На протязі 5 місяців не було знайдено ні способу, ні компанії, яка би це могла зробити. Така ж ситуація виникла і на Баб'яка. Незважаючи, що всі заплановані комунікаційні роботи провели ще до початку ремонту цієї вулиці. Було прокладено до початку цих робіт і обленерго кабеля, і Закарпатгазом, і інші мережі були вкладені на початку 2016 року. Наше місто розвивається, воно живе, і відповідно до цього збільшуються нові мережі, збільшується нова частина, нову будову, квартири і так далі. Відповідно, наші мережі по-новому підключуються. В зв'язку з тим, що здається цілий комплекс мікрорайону. Тут роботи були незначні і тривали недовго, та не пройшли безслідно. Різницю між до і після чітко видно у вигляді вм'ятини вшир дороги. Наразі відомо, що подібні роботи комунальники будуть проводити і на інших вулицях міста, але вже з послідовністю – спочатку комунікація, потім асфальтування.